Так, друзі, давайте будемо знайомитись. Мене звати Сергій, я розробник проекту Healthy. Сам я з міста Маріуполя. А так сталося, що там прийшла війна. Я таким чином виїхав відтуди через зелений коридор. Зараз я на підконтрольній території України. Зібрав команду, ми працюємо над цим проектом. Суть проекту в чому полягає? Тут є декілька напрямків. Це допомога українцям, це допомога тим людям, які надають різноманітні послуги і можливість побудувати бізнес в інтернеті. Оці три напрямки ми будемо сьогодні розбирати на нашому вебінарі, для того, щоб ви розібралися, що це за проект, як він працює, як і скільки ви зможете заробляти, що для цього потрібно буде робити. Начнемо з того, що суть проекту в чому полягає. Навколо нас мільйони людей, які роблять різноманітні послуги. Хтось щось ремонтує, красить, білить, перевозить. Щоб ви розуміли, їх існує, послуг існує 1,5 мільйона різноманітних послуг. Чому я так кажу? Тому що коли я писав цей проект, то в нас тут є 27 категорій, в кожній категорії є підкатегорії, а в кожній підкатегорії є самі послуги. Їх є в нашому проєкті 1,5 тисячі. І що хочу сказати, ще це не кінець, тому що з'являються нові послуги і їх можна додати самостійно. Якщо ви робите якусь послугу, вмієте щось робити, ви можете зареєструватися в цьому проєкті і в майбутньому отримувати для себе клієнтів, а щоб зареєструватися і раптово ви не знайдете тої послуги, яка у вас є, ви можете просто її додати самостійно. Вона піде на верифікацію, якщо там все адекватно, то вона буде з'явитися в нашому проєкті. Крім того, що у нас є різноманітні послуги, у нас ще є категорія «Допомога українцям». Дивіться, тут все взаємно має зв'язок. Чому? Дуже багато людей, які переживали на сході України, вони переїхали в інші міста і навіть в інші країни. І ті люди, які робили якісь послуги, вони мали там клієнтів, а потім, коли переїхали, вони загубили своїх клієнтів, їм потрібен якийсь інструмент, щоб отримувати клієнтів. І по суті, в нас є така кнопка «Створити послугу», люба людина може зареєструватися і в майбутньому отримувати клієнтів для того, щоб заробляти на своїх здібностях, які у них є. Це один із напрямків нашого проєкту. Другий напрямок – це люди, які переїхали в другі міста і в другі країни, вони не орієнтуються там. І тому ми створили ще додатково категорію «Допомога українцям», кожна людина може в майбутньому, коли ми перереєструємо, знайти різноманітні фонди, які допомагають українцям, волонтерські організації, гуманітарну допомогу, таку як житлова допомога, пункти роздачі їжі, пункти харчування, пункти роздачі одягу та взуття і так далі. І тут дуже багато всього можна зареєструвати. На цій категорії можна заробляти гроші. Яким чином? Якщо ви знаєте якісь об'єкти, які допомагають українцям, ви можете їх зареєструвати в цьому проєкті і ви отримуєте Healthy Coin на свій рахунок за ту кількість об'єктів, які зареєструєте, і в майбутньому ви зможете їх перетворити в гроші. Доволі такі непогані гроші. За кожний об'єкт ми нараховуємо 10 Healthy Coin, і чим більше об'єктів ви зареєструєте, тим більше ви в майбутньому заробите. Тобі ж, ми зможемо допомогти тим людям, які потребують цю допомогу. А ті, хто будуть допомагати реєструвати такі об'єкти, вони на цьому можуть заробляти. Так, наступний момент – це ми маємо розуміти, що ще є третій спосіб заробітку. Тобто на нашій платформі кожна людина, абсолютно кожна людина, яка шукала можливості заробітку в інтернеті, може побудувати бізнес на нашій платформі, незалежно від вашого знань в інтернеті, чи вміли це ви раніше, чи не вміли, навіть не залежить від вашого віку. У нас є партнери, які от я, наприклад, привожу, у нас є Дарія з Італії, їй 72 роки, вона вже партнер у нас зі стажем,
і працює. Для того, щоб працювати в нашому проєкті, потрібно мати лише телефон або комп'ютер. Ну, важливо інтернет мати і все. І тоді ви можете побудувати бізнес. А чому треба будувати бізнес? Тому що всі ми живемо по принципу обміну свого часу на гроші. І як це проходить? Ми працюємо, заробляємо гроші. Пішли на роботу, заробляємо гроші. Якщо нам потрібно більше грошей, що ми робимо? Ми працюємо на двох роботах або ж в одній по 10, по 16 годин. І це правда життя. Але існує друга правда життя. Що колись прийде такий час, коли це у кожного з нас прийде такий час, коли ми не зможемо поміняти свій час на гроші, хтось захворіє, хтось, не дай Бог, попаде в ДТП, хтось піде на пенсію і все. Дохід скінчиться, і на що потім жити? Це перший момент, а другий момент, ось та ситуація, яка склалась на сході України, прийшла війна, і люди, навіть ті, які мали свій бізнес і мали свої статки добрі, вони загубили все це, і якби у них була якась подушка фінансової безпеки, то вони були забезпечені. А так як у багатьох із них не було таких фінансових подушок безпеки, вони, втративши бізнес, залишились без коштів. До чого я це кажу? Що в будь-якому випадку кожному із нас, незалежно від віку, знань і всього, ви можете побудувати на нашій платформі невеликий бізнес, тут мільйонів неможливо заробити, але стабільні 100, 200, 300, 500 до 1000 доларів можна заробляти. І ми зробили таку краудфандингову площадку, яка вирішує декілька проблем. По-перше, давайте розберемося, чи потрібен цей продукт людям. Ми повинні для того, щоб війти в якийсь проект по заробітку, треба отримати відповіді на декілька питань. Перше питання, чи буде потрібен цей проект людям. Друге питання, яке ми повинні отримувати, це звідки цей проект буде брати гроші, щоб вам щомісячно, щорічно пожиттєво платити. Звідки проект буде брати гроші, щоб вам платити. Це друге питання. Ну і третє питання, можливо, затруне самих розробників. Хто ці люди, хто зробив цей проект, ну, щоб орієнтуватися, з ким ви, так сказати, будете зв'язуватись. І я попробую відповісти на всі ці питання зараз прямо в цьому ефірі. Так, давайте почнемо з самого проекту. Проект працює дуже просто. Якщо у вас сталася якась ситуація, коли вам потрібна якась допомога, а я трошки раніше робив перелік, це люба послуга, яка вам буде потрібна, чи якась допомога, то ви просто-напросто ставите точку на карті. Незалежно, де ви знаходитесь, це може бути і в Україні, може бути і в Польщі, і в Румунії. І вибираєте одну із 1500 послуг, ви можете її просто написати тут. Отут просто написати. Зараз хвилиночку на російський. От ми написали, і ми зразу бачимо людей, які знаходяться недалеко від того місця, де ми вказали своє місце положення. І ми вже вибираємо цих людей по відстані, по ціні, по відгукам, по різним критеріям. Таким чином, в нашому проєкті дуже швидко можна знайти абсолютно любих людей, які надають послуги для того, щоб скористатися цими людьми. І після того, як ви знайшли ту людину, яка вам потрібна, ви нажимаєте і бачите інформацію, і можете зателефонувати цій людині. То, по суті, буквально за 10 секунд можна знайти абсолютно будь-яку послугу, яку люди роблять руками, ногами, за допомогою інструментів чи транспорту. В нашому проєкті є ще замовлення таксі, крім тих послуг, які існують. Ось тут кнопочка є замовлення таксі, воно працює через додатки Android та iPhone. Тобто ще хочу сказати, що в нашому проєкті є ще додатки на Android, бо Android можна скачати тільки на сьогоднішній день в Україні. Він доступний, в інших містах він недоступний. І є програма на iPhone. Я хочу сказати, що це цілий комплекс, який ми робимо, і це можна
працювати і через сайти, через додатки на Android, і через додатки на iPhone. Ще у нас буде так званий кол-центр для тих людей, у яких не буде інтернету, буде простий телефон кнопочний, він може буде позвонити по телефону кол-центру і замовити собі чи послугу, чи якогось майстра, який йому буде потрібен. От таким чином працює цей проєкт. 10 секунд і знаходимо абсолютно любих людей, які виконують тобі в нужний час і в нужному місці ви знайдете того спеціаліста, який вам буде потрібен. Оце концепція нашого проєкту. І як ви рахуєте, чи потрібен такий проєкт людям? І дивіться, я вам приведу зараз один приклад. Я вибачаюсь на російському сайті, але там є одна інформація, яка необхідна. Є такий сервіс Юду російський, і ще тут написано, що більш ніж 2 300 000 виконавців зареєстровано в цій категорії. І тут у них теж є категорії кур'єрські доставки, там комп'ютерна допомога, фото, відео, аудіо і так далі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, 16 категорій. Якщо зрівняти з нашим сервісом, то у нас 21 категорія плюс таксі. Давайте попробуємо на цьому сервісі знайти якогось срочний ремонт сантехніки. От, бачите, що тут стається? Тут треба заповнити цю інформацію. Далі. Закупка матеріалів, далі, адрес вказати, далі, тобі ж це такий не зовсім удобний інструмент для людей. У нас все це набагато проще. Поставив точку на карті, написав, яку тобі послугу треба, і ти бачиш уже всіх виконавців, і чи ті послуги, які вам потрібні, і все. Цей алгоритм я рахую набагато краще. Тому я вже переговорив дуже багатьма людьми, і вони сказали, що да, дійсно це проєкт потрібен людям. І якщо ви можете самі сказати мені, наскільки це востребований проєкт, так будемо казати. Це перша частина. Тобі ж основна задача цього проєкту – з'єднати людей, які виконують послуги, з людьми, які потребують ці послуги або якусь допомогу. Дуже швидко з'єднати, щоб людина знайшла і скористалася. Це маркетплейс. По суті, маркетплейси – це на сьогоднішній день це така тенденція. От якщо взяти Alibaba, це теж маркетплейс. Там з'єднують людей, які виробників з покупцями. Візьмемо той же Uber, додаток для замовлення таксі. Там також з'єднують людей, які водіють таксі з клієнтами. І це все маркетплейси. Маркетплейси зараз мають тенденцію на великий зріст, і тому ми теж створили такий маркетплейс, якому дуже швидко можливо знайти абсолютно любих виконавців, абсолютно любої категорії. І якщо, ще раз повторюсь, якщо якоїсь категорії не буде, то її сам виконавець може додати. Такий гнучкий інструмент. Ось, а тепер перейдемо до другої частини можливості побудови бізнесу на нашій платформі. Дивіться, в чому ситуація, в чому складається. Для того, щоб цей проєкт був доступний до людей у всьому світі, потрібно робити рекламну кампанію, тому що люди про цей проєкт не знають. Ми його збудували, ми зробили його, він майже готовий до рекламної кампанії, але рекламна кампанія коштує дуже багато грошей. І тому ми вирішили за допомогою людей розкрутити цей проєкт. Є такі значення, як краудфандинг. От якщо я відкрию сторінку, зараз хвилиночку. Краудфандинг – це народне фінансування, колективне. От якщо ви відкриєте Вікіпедію, тут ви побачите, що це така можливість зібратися людям навколо цікавого проєкту і разом
запустити цей проект, а потім заробляти. І яким чином будуть заробляти партнери? Давайте розберемося тепер, хто такі партнери. Я коли писав цей проект, я зареєструвався в багатьох проектах, які обіцяли заробіток в інтернеті. Для чого я це зробив? Я хотів подивитися і такі, знаєте, передові технології, як люди можуть заробляти в інтернеті. Побачити саме краще. І щоб ви розуміли, я зареєструвався в дуже багатьох проєктах, але ж ніде я не зробити, заробити не зміг, тому що дуже багато дійсно в інтернеті обману і людей там на гроші кидають і так далі, і так далі. Але я знайшов пару проєктів, які дійсно допомагають людям заробляти, і один із цих проєктів називається Uber. І якщо ми зайдемо в Google і написано Uber партнер, так, карти, то ми побачимо, що у Uber теж є партнери, от лучший партнер Uber і так далі, їх багато дуже. Якщо даже взяти місто Київ, то в Києві то також є партнери Uber. Тобі ж ця модель вже працює. Що таке партнерство в Uber? Якщо ви стали партнером Uber, ви наймаєте водіїв в цю систему, у вас є такий кабінет, і водії працюють через додаток Uber, отримують замовлення, а так як ви являєтесь цим партнером, то водії приносять вам прибуток. У вашому кабінеті є там 10, 20, 30 водіїв, і коли вони роблять замовлення, з кожного замовлення вони платять Uber процент, а частина процента відраховується партнеру. Ну і таку ж річ зробили і ми, що оцих всіх виконавців, які зареєструються після старту рекламної кампанії, коли ми проведемо повномасштабну рекламну кампанію, яка повинна йти на протязі 3 місяців, у нас зареєструється в Києві, Київській області більше 100 тисяч людей, по моєму підрахунку. Ось. І цих людей ми надамо партнерам в кабінет. Таким чином ви будете бачити, зараз, хвилиночку. Оцих виконавців ви будете бачити в своєму кабінеті. Кожного виконавця, який буде працювати, ви будете бачити в своєму кабінеті і будете бачити, скільки замовлень вони роблять. Тобто ж кожен виконавець, який буде знаходитися в вашому кабінеті, а ми вам дамо їх без запрошення, согласно нашому бізнес-плану. І коли цей виконавець буде отримувати замовлення, він буде платити процент сервісу, а частина процента буде йти на ваш рахунок, ось на цей рахунок, і потім ви можете ці кошти виводити собі на карточку чи на якийсь кошельок там і так далі. Тобто ж, по суті, ви будете будувати бізнес на реальних людях, які будуть робити замовлення через наш сервіс. Алгоритм такий: ми збираємо кошти на рекламу, проводимо повномасштабну рекламу, включаємо монетизацію, реєструється дуже багато виконавців, ви отримуєте цих виконавців в свої кабінети, і кожен раз, коли ті виконавці, які знаходяться в вашому кабінеті, отримують замовлення і виконують його, вони платять процент сервісу, і частина цього процента йде на ваш рахунок. І якщо якийсь виконавець у вас не буде працювати, ну може таке ж бути, це вони реальні живі люди, хтось може захворіти, хтось може, не дай Бог, ДТП попасти, чи на пенсію піде, чи просто змінить свою професію, то ви можете цього виконавця замінити на другого. До чого я це кажу? Я кажу, що по суті ми будуємо бізнес один раз і на все життя. Тобто ви можете побудувати бізнес один раз на все життя і отримувати прибуток невеликий. Я одразу хочу сказати, що тут можна заробляти так від 100 до 1000 доларів, в залежності від вашої участі в нашому проєкті. Тут ще раз кажу, що мільйонів не заробиш, але такий стабільний дохід можна побудувати, який можна потім продати, подарувати або залишити своїм нащадкам.
Отаким чином працює наш проєкт. І тут є партнерська програма, яка дозволяє побудувати цей бізнес. По суті, бізнес він построєний таким чином, що він буде краще, ніж бізнес, який люди роблять на землі. В чому буде краще, пояснюю. Дивіться, якщо б ви, у вас була можливість побудувати якусь станцію техогляду, чи автомийку, чи може якусь, як будь-який бізнес, який ви маєте, можете уявити собі, то для цього вам потрібно, по-перше, дуже багато грошей, по-друге, часу. Для того, щоб це зробити, вам необхідно взяти землю, проєкт зробити, побудувати, завести туди якесь обладнання, наняти туди людей, познайомитися з усіми перевіряючими, які перевіряють вас від станції до налогової і так далі. Купа проблем. І коли ви запустите такий земний бізнес, то тут два варіанти. Або прийде руський мір і ви його загубите, або перевіряючі задовбають, як то кажуть, ну, тобі ж купа проблем і все. В нашому проєкті ви побудуєте такий же бізнес, у вас будуть працювати реальні люди, будуть вам приносити прибуток, і на це не буде впливати ніякі обставини. Так, якщо, допустим, десь буде землетрус чи війна, то ви будете заробляти зовсім в другому місці. Тому що ми будемо проєкт запускати спочатку в Україні, а потім у всьому світі, і ці виконавці будуть з усього світу у вас працювати у вашому кабінеті. От таким чином будуть заробляти партнери. Тепер давайте розберемося з тією ситуацією по поводу рекламної кампанії. Дивіться, для того, щоб провести рекламну кампанію в Києві і Київській області, потрібно трьохмісячно, я маю, три місяці поспіль, щоб реклама йшла, треба зібрати 150 тисяч доларів. Це, по суті, не дуже велика сума, а що, якщо її розділити на тисячу людей, 150 тисяч розділити на тисячу, то це в середньому виходить 150 доларів з людини. Чому в середньому? Тому що в нас є пакети більш дешеві, більш дорожчі, середня сума 150 доларів. І на сьогоднішній день ми зібрали вже більш ніж 800 партнерів, у нас партнери є з різних країн. Зараз хвилинку знайду цей файл. Ось він. Так, ось у нас є партнери. Такий список. Кожний партнер має свою сторінку в Фейсбуці. Якщо навести на цей список, то і відкрити, то ми бачимо, хто це людина. От любу строчку ми відкриваємо і бачимо живого партнера, який є нашим партнером. Людина. Тобто це от всі люди вже стали нашим партнером. У нас партнери з усього світу. У нас є партнери з Канади, з Італії, Іспанії, з багатьох країн Європи, з Польщі, Прибалтики, з України і навіть з Японії є партнери, так що якщо у вас є бажання, то незалежно від того, де ви знаходитесь, важливо тільки, щоб у вас був телефон, інтернет або комп'ютер, і ви можете також стати партнером. Тепер виникає питання, а скільки ж треба вкладувати в цей проект? І ми розуміємо ту ситуацію, що є люди, у яких є гроші, вони можуть зробити добрий вклад, купити там преміум пакет і так далі, і побудувати зразу великий бізнес. А є люди, які знаходяться в дуже важкому фінансовому становищі. І для цих людей є теж окрема програма, яка дозволяє вийти на цей рівень доходу, якби у вас була 1000 доларів, як так кажуть. Ну, не зразу, а поступово. Яким чином? Ви можете придбати стартовий пакет і навіть в розстрочку на 4 платежі. Таким чином ви можете стартанути, а потім, коли будете розвиватися проєкт, ви можете докупляти пакети, докупляти виконавців і таким чином збільшити своє маленьке підприємство, як так будемо казати. Ну, собственно говоря, тут нічого такого складного нема. Єдине, що нам залишилось акціонних пакетів, залишилось трошки більше 150.
чим 150. Чому кажу акціонні? Тому що ті партнери, які перші заходять в проект, вони мають акції, вони мають знижки, дуже багато плюшок. Ось, і потім, коли ми вже запустимо проект, потім пакети будуть продаватися, по-перше, дорожче, а по-друге, вже не буде тих акцій, які зараз є. Чому ми зараз робимо акції? Тому що саме важко зробити перший крок. У цій краудфандинговій площадці саме важче зробити перший крок. Пам'ятаєте, ми всі в дитинстві робили такі сніжки, снігові баби, так будемо казати. Як це починалось? Береш сніг, склав, потім починаєш накручувати, накручувати і зробив такий же здоровий шар. От така ситуація і у нас. Ми зараз почали з маленького. Я пам'ятаю, коли в нас було 5 партнерів, 10, 15, 20, потім 100. Потім 150, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800. Вже більше, ніж 800 партнерів в нашому проєкті присутні. І залишилося акціонних пакетів трошки більше, ніж 150. І ми почнемо вже рекламну кампанію. Ми будемо масштабувати наш проєкт по великим мільйонникам, по містам. Запускаємо Київ, Київську область. Коли ми зберемо необхідну суму для реклами, почнемо рекламу на протязі 3 місяців, а паралельно ми будемо набирати партнерів, щоб зібрати гроші на рекламу в Запоріжжі, в Одесі, Дніпрі, Харкові, Львові. Коли ми запустимо 4 мільйонника в Україні, ми будемо виходити вже на інші міста в других країнах для того, щоб вийти з цим проектом в інші країни. Нам треба вирішити дві проблеми. Перше, це перевести наш сайт і додатки на мову тої країни, куди ми будемо заходити. І по-друге, це необхідно буде юридичний супровод, щоб юридична компанія перевірила, чи не буде наш проект протирічити законодавству тої країни, куди ми будемо заходити. І коли ці дві умови ми зробимо, ми можемо зайти абсолютно в будь-яку країну, і в Бразилію, і в Турцію, і в Польщу, і в Грузію, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто ж ми будемо масштабуватися, так що партнерів нам знадобиться побільше, але ж майте на увазі, що пакети будуть зростати в ціні. Чому? Тому що пакети будуть мати ринкову ціну. Зараз от ті люди, які зайшли в проєкт, вони ще не заробляють, ну будемо так казати, заробляють по акції. У нас зараз діє акція. Ну, щоб ви розуміли, що в принципі в нашому проєкті щось продавати і когось запрошувати не потрібно. Але якщо у вас є можливість і ви вмієте це робити, то ви можете запросити партнера в свій проєкт. Якщо та людина, яку ви запросите, купить якийсь пакет, то ви отримаєте 20% кешбеку. І таким чином у нас є невелика кількість партнерів, які вже скористалися цим кешбеком. Вони заробляють реальні гроші, вже виводять ці гроші, і мало того, вони вже повернули ті кошти, які вклали в наш проект. Ну, така унікальна можливість, як більше, ніж 200-300% річних вони вже отримали. Ну, це ті люди, які зайшли раніше. І у вас така можливість теж є. 100, 200, 300% зараз ніякий банк не гарантує, а у нас така можливість була. По двом причинам. Перша причина. Коли люди заходили, ті люди, які заходили раніше, вони купували пакети намного дешевше, і ці плюшки в них були набагато краще. А зараз пакети виросли в ціні, чим ближче до старту вони подорожчують, і в них буде ринкова ціна. І я прогнозую, що пакети виростуть в ціні десь в 2, в 3, в 4 рази. Чому так я кажу? Дивіться, по суті, це бізнес, який можна буде продати. Якщо у вас буде пакет, в якому буде там 10, 20, 30, 40, 50 виконавців, які вам будуть кожен день приносити прибуток, то а може бути у вас 2-3 пакета, то ви можете продати один чи два пакети, або і той пакет, який у вас можете продати. І за яку ціну ви продасте цей пакет? Треба розуміти, що ціна виросте. Чому? Тому що зараз ви купив
купили пакет по одній ціні, а потім через деякий час цей пакет вже приносить вам стабільний прибуток. І ця ціна пакета виросте в будь-якому. Ну, це як в житті, знаєте, коли людина якийсь бізнес побудувала за 10 тисяч доларів, вона затратила час, затратила кошти, збудувала бізнес і затратила, ну, умовно кажучи, 10 тисяч доларів. І коли через рік вона відкрила цей об'єкт, то вже цей об'єкт не коштує 10 тисяч доларів, ті, які вона вклала в цей проєкт. Тому що об'єкт починає приносити прибуток, і коли цей об'єкт починає продавати, то його продають, як правило, в 3, в 4, в 5 разів дорожче з урахуванням того прибутку, який приносить цей об'єкт. Точно так же і тут у нас цей пакет буде мати ринкову ціну, і він буде, ви можете його будете продавати і отримувати доп. Дохід, так будемо казати. Можна продати і заробити на цьому теж непогато. І це, як знаєте, як акцію купити по 100, а потім продати по 500. Таким же чином можна зробити із цим пакетами. Ну, ось така ситуація. Тепер наступне, що я хочу сказати. Будь ласка, виключіть відео, Світлана. Дякую. А тепер ще що у нас є. Ті люди, які зараз заходять в проект, вони отримують ще healthy коїни. Річ у тому, що ми будемо виходити на валютну криптобіржу і будемо торгувати нашими healthy коїнами. Ми зараз випустили вже децентралізовану систему нашу, зареєстрували наш токен на системі, і багато партнерів вже свої токени, які вони отримували по акції, перевели на свої кошельки Betamax. Потім ми вийдемо на біржу. Коли ми вийдемо на біржу, щоб ви розуміли? Дивіться, спочатку, щоб наш токен мав цінність, треба зробити три кроки. Перше, ми зараз роздаємо токени безкоштовно в подарунок партнерам, які зараз підтримують нас. Перший крок. Потім буде предпродажа цих токенів. А потім, коли ми запустимо проєкт, тобто проведемо рекламну кампанію в Києві, Київській області, проведемо рекламну кампанію, наприклад, в Одесі чи Львові, ну, в двох-трьох містах, потім ми ці токени виведемо на ринок. І ми скажемо: дивіться, ми запустили проєкт в трьох містах, він працює, він приносить прибуток, але ми хочемо запустити цей проєкт в декількох мільйонах містах, в тисячах містах, і нам потрібно гроші на рекламу. І ці токени почнуть рости в ціні. І вони можуть вирости, як то кажуть, 10 іксів дати, як то кажуть, в цих системах. Так що ви можете заробляти ці токени, і таким чином в майбутньому, це знаєте, як колись біткоін, коли його в 10-му році він з'явився, він стоїв 10 центів, да? В 10-му році 10 центів стоїв, в 11-му 10 центів, в 12-му 10 центів, 13-14, а потім в 17-му році він виріс до 17 тисяч доларів за один біткоін. Таким чином і буде, ну, наш токен до 17 тисяч доларів вряд чи виросте, але десь до 1000-1500 доларів може бути, якийсь пік може і коштувати. І в цей момент ви можете продати свої токени на піку і заробити додаткові кошти, повернувши ті гроші, які ви вклали. І таким чином партнери мають аж тройний прибуток. Перший раз прибуток ви отримуєте, коли ви когось запросили, ви отримуєте 20% кешбеку. І якщо ви запросили 4-5 людей, то ви повернули свої кошти, які ви вклали. Другий раз ви заробляєте пожиттєво на виконавцях, які знаходяться в вашому кабінеті, і кожен раз, коли вони роблять замовлення, з кожного замовлення ви отримуєте процент, і ці гроші виводите собі на карточку. І третій раз, коли ми виведемо токени на ринок криптобірж, і він виросте в ціні, ви зможете продати і заробити тим коштом. Ви коли-небудь бачили такий проект? Вам зустрічався такий проект з такими можливостями? От я хочу почути від вас такого проекту. На мій погляд, я чому то кажу, тому що я сам
займався бізнесом, і таких проєктів, як я зробив, в природі не існує. Це просто треба розуміти ці масштаби проєкту, і треба розуміти ті плюшки, які дає цей проєкт на цьому етапі. Так, ну, собственно говоря, я відповів на основні питання по цьому проєкті. Вибачаюся, сам не дуже добре розмовляю українською. Я все життя розмовляв російською мовою, тому що я народився в місті Сєвєродвинська Архангельської області. Я там був в дитячому будинку. Потім так сталося, що я приїхав в Київ, теж російськомовний він на той час був, а потім закінчив і по розподіленню, так будемо казати, я попав у Жданов, і там я залишився, бізнес будував свій, все було добре, поки не прийшов русський мір. Отака ситуація сталася, так що за не дуже добрий український вибачаюсь, але я стараюся. Так, давайте тепер перейдемо до питань. Кого що цікавить, включаєте мікрофон, задаєте питання, і будемо разом слухати і відповідати. Ну, перед тим, як питання задавати, я хочу передати слово нашому Олегу для того, щоб він провів цю ситуацію. Давайте зараз ми разом розіграємо цю ситуацію. Ось, смотрите, є такий сайт, називається Randomizer зі списку. Ми там підготували список людей, де це воно зараз попробую знайти. Так, ось цей файл. Немає цього файлу, де він? Так. Зараз хвилиночку. Ага, ось книга. Книга 1. Давайте подивимось цей файл разом. Так, люди, які приймали участь у нашому конкурсі, ось ваші місця. У нас приймало в конкурсі 87 людей. Всіх цих людей ми долучили в цей файл. І цей файл треба вкласти в... Так, копірувати в документи. Так, в документах він є. Тепер ми беремо, нажимаємо сюди. Ще перший раз я працюю. Документи. Ось ця книжка. Відкрити. О. От ви всі тут вже. Давайте ще раз подивимося на цей список. І ми генеруємо перший. Хто у нас перший отримає приз? Три рази генеруємо. Так. Нас виграв Нік. Олег, будь ласка, підключись до онлайну. Так, всім добрий вечір. Так, перше місце записали, так? Да? Генеруємо друге місце. От. Є друге місце, записали. І генеруємо третє місце. Так, ми розіграли. Ось у наші міста, які виграли, копіювати. І я їх ставлю зразу ж в наш чат. Будь ласка, напишете мені в приват, і ми розподілимо цими моментами. Так, переходимо далі. Переходимо до питань і відповіді. Скажіть, будь ласка, Олег, там тебе є що додати до розіграшу? Ні, все необхідне є. Далі вже зв'яжемося з людьми, які виграли. Ну, які конкурсанти. Все, дякую. Переходимо до питань. Для того, щоб задати питання, треба включити мікрофон і задавати питання, будь ласка.
У мене таке питання є. Я робила на Фейсбуці і давала і рекламу, і коменти, все, і я загубила телефон. І тепер я не можу встановити цей аккаунт Фейсбуку. І зробила новий. Як мені продовжити працювати, але вже з нового аккаунту? Ніяк, ми вам встановимо старий аккаунт. Напишете мені в приват, напишете пошту, яка у вас була, там телефон, ну, всю інформацію дасте, яку я вам знайду, і ми встановимо ваш аккаунт, не переживайте. Дякую Телеграм. За інформацію. Так, да, наступне питання, будь ласка. Невже всі все знають? Невже ні в кого питань нема? Так, у нас тут є кошелек Betamax. Дивіться, скільки людей вже наші отримували healthy коїни. Значить, майте на увазі, що окрім кошелька є сайт портфеля. Тут така сторінка є. Якщо нажати на сайт портфеля, то тут з'явиться така сторінка, там де буде вся ця інформація. Так, будь ласка, питання ще. Можливо, запитаю, Сергій Васильович. Я хочу запитати про те, до якого періоду треба відкрити цей кошельок і перевести туди ці healthy коїни. Давайте так, по healthy коїнам більш детальніше поговоримо. Дивіться, для того, щоб healthy коїн був востребуваний, треба, щоб у нього були люди, які цікавляться цим healthy коїном. Їх коїнів цих дохреніще, да? Але ж у нас коїн унікальний тим, що у нас чим більше людей будуть тримати цей коїн, тим він буде більш востребуваний. І зараз я хочу, щоб всі, абсолютно всі партнери перевели ці коїни на свій кошельок. Кошельок – це Betamax, значить, надійний кошельок. Ну, щоб ви розуміли, дивіться, в крипті є такі два моменти. Є кошельок, на якому треба тримати, незалежно, не обов'язково наші коїни, ну вашу, якщо ви там біткоїни купили чи якусь другу валюту купили, то її на біржах тримати не потрібно, тому що біржі бувають, розоряються. Якщо ви зайдете в Google, там напишете, яка із криптобірж розорилась, то ви побачите, що багато бірж розорились, і там люди, які тримали свої кошти на біржах, вони їх загубили. Тому треба тримати гроші на кошельки. Кошельок – це проста річ, вона тут, от, адреса, вона проста, і тут купити, відправити, обміняти, все, всі три кнопки. Тільки треба знати, в якій системі ви знаходитесь, в цьому кошельці, і все. Тут нічого такого нема, ви просто тримаєте свої кошти. Але дуже важливо, щоб ви знали, що цим кошельком ніхто не розпоряджається, крім вас. І якщо ви загубите пароль і оці контрольні слова, то вже ніхто ніколи не зможе зайти в цей кошельок. І якщо ви погуглите, скільки людей загубили свої біткоїни, із-за того, що вони просто не можуть зайти в свій кошельок, там дуже-дуже багато людей, там на... ми навіть можемо перевірити, якщо зайти в Google. Так. А от програміст забив пароль к біткоін кошельку на 240 мільйонів доларів. Да, така от є такі. Ну, в общем, якщо погуглите, то ви побачите, що дуже багато людей забули свої назву своїх кошельків, і туди вже ніхто не може зайти. Отака ситуація. Так що, коли ви відкриваєте кошельок, то дуже важливо пароль і контрольні слова десь записати і ігнорувати.
Це надійний кошелек, він має два значення. Ви можете тримати його на сайті, цей кошелек, або ж можете купити окрему флешку і носити її з собою. Це дуже надійний кошелек, так що користуйтесь. Ну, для того, щоб наш токен був популярний, треба, щоб більше людей його тримали. Тому я думаю, що на протязі місяця всі люди повинні перевести свої токени на свої кошельки. Якщо комусь щось не зрозуміло, звертайтесь до мене в приват, я буду допомагати. Але ж пароль і контрольні слова – це за вами. Так, наступне питання, будь ласка. Не обов'язково ж виводити всі токени, я так розумію. Головне, щоб вивести, щоб усі партнери вивели, але ж можна, якщо у мене є на двох пакетах, з одного пакета можна вивести, на другому залишити. Ну, в принципі, можна, але річ в тому, що там вони будуть працювати, а тут вони не будуть працювати. Хоча буде той момент, коли ми задіємо коїни на токени в нашому проєкті. Це буде трошки пізніше, але не скоро. Значить, токени можна купувати, можна заробляти. Ще раз кажу, що якщо ви зареєструєте якийсь об'єкт, який допомагає українцям, то ви отримуєте токени на свій рахунок. І ці токени потім можна буде дуже добре продати з часом. Так що користуйтесь цією нагодою, щоб заробити ще більше токенів HealthyCoin. Так, ще питання, будь ласка. Сергій Васильович, а зараз є якась ціна на токен? Ціни зараз нема. Ціна з'явиться тоді, коли ми підемо на ринок. Коли ми запустимо об'єкт в декількох містах, ми виведемо на біржу наш токен, і тоді сформується ціна. Там ціни формуються ринкові. Дивіться, наш токен буде підкріплений бізнесом, реальним бізнесом. Якщо ви подивитесь ті токени, які зараз гуляють там на тих біржах, то вони 99% вони пусті. А наш токен буде підкріплений реальним бізнесом, так що він буде мати ціну. Так, наступне питання, будь ласка. Добрий вечір. Так, голосніше, добрий вечір. Добрий вечір. Я хотіла спитати, ви будете реєструвати фірму в державному реєстрі, чи як це буде? Голосніше, говоріть. Ви будете фірму реєструвати в державному реєстрі, чи це не потрібно буде робити? Дивіться, якщо нажати на кнопку «Політика конфіденціальності» на сайті, то ви побачите, так, що адміністрація сайту компанії «Хелпі» зареєстрована в Нідерландах, а є у нас представництво в Україні, підприємець Мороз Максим Сергійович. Вся адреса тут є. Ще, будь ласка, дякую. І ще питання у мене. Додаток в Google Play з'явиться коли? Коли вже запуститься робота цього порталу? Що таке Google Play, ще раз? Google Play, щоб скачати додаток. Додаток Healthy можете скачати, пожалуйста, от він є. Вам посилання дати? Так, бо мене не видає. Google Play пише, що я не в тій країні знаходжусь, щось таке. А додаток зараз доступний тільки в Україні. Люди, які заходять з території України, вони можуть скачати додаток. Якщо ви знаходитесь в іншій країні, він поки недоступний. Поясню чому. Він ще в розробці, його доопрацьовують, і випускати його на весь світ поки що рано. Ну, коли ми почнемо рекламну кампанію, то він вже буде працювати в усьому світі. Так. Дякую. Ще питання, будь ласка. От в чаті задають питання. Я кажу, запишіть і задавайте питання на зустрічах, щоб ви задали питання, і щоб інші люди почули на нього відповідь.
Так, щось тут я ще хочу запитати, чи можу я запрошувати виконавців з других міст, окрім Києва? Да, можете. Дякую. Ось підказують, якщо українська сімка в телефоні, то можна скачати додаток в іншій країні. Ну, він, бачите, наші найдуть лазейки. Так, ще питання, будь ласка. Добрий вечір. Добрий. Подскажите, а примерно хотя бы, когда вы планируете запуск, ну, хотя бы теоретически? Ну, на це нам треба вирішити дві проблеми. Перше, добрати ще трошки більше, ніж 150 партнерів. І друге, щоб в Києві був стабільний електричество, щоб не було такого, що там по 2, по 3, 4, по 5 годин без світла сидять. Чому? Тому що запустити рекламу в той час, коли не буде світла, це просто викинуті гроші. Оці дві моменти, коли зв'яжуться, тоді ми зразу і почнемо. Я думаю, що це скоро буде. Я поняла, спасибо. Сергій Васильович, добрий вечір. Чому не розглядати, ну, щоб запустити проєкт, наприклад, в іншій країні, а потім повернутися в Україну? Ой, голосніше, будь ласка. Добрий вечір. Кажу, чому ви не розглядаєте таку ситуацію, щоб запустити проєкт в іншій країні? Розглядаємо, ведемо переговори на всякий випадок. Розглядаємо. Дякую. Для того, щоб запустити проєкт в іншій країні, нам треба вирішити два питання, я вже казав. Перевести сайт і додатки на мову тої країни, куди ми будемо заходити, і юридичний супровід зробити, і все. Ну, це десь на місяць додаткової роботи. Ще питання. Будь ласка. Будь ласка, слухаю. Я, мабуть, запізнився, а ви казали про це. Скажіть, тут замовити систему. Хоча, типу, такого не було сказано з вищого керівництва, а робиться свавілля навіть. Так, Єлена, виключити мікрофон, тому що Валентин хоче задати питання, я так розумію. Я трошки запізнився, і, мабуть, ви про це вже казали. Але, якщо можна, повторіть, будь ласка, як стати партнером, і якщо це написано, десь описано, скажіть, де можна прочитати про це. Да, без проблем. Дивіться, якщо ви заходите на сайт Healthy.ua, щоб ви розуміли, OA – це домен найвищого рівня. Щоб отримати такий домен, треба зареєструвати торгову марку і торговий знак. Ми зареєстрували це. І тут є кнопка про проект. Якщо нажати кнопку про проект, тут є інформація і як стати партнером. Нажимаєте докладніше і відкривається у нас такий лендінг, який переводить або в Telegram, або в Viber. Відкриваєте Telegram або Viber, і там йде чат-бот, в якому покроково розповідається, що це за проєкт, як він працює. Там є презентація, є, ну, в общем, максимальна інформація є. От ті люди, які уважно пройшли чат-бот, я хочу сказати, що до мене останнім часом пишуть люди, які хочуть стати партнерами. У них два запитання. По якому курсу платити? Такі питання. Вони мене не питають про проєкт. Я кажу, може, про проєкт якісь питання у вас будуть? А вони кажуть, ні, все зрозуміло. Ви мені скажете, як краще проплатити. Майте на увазі, зараз в чат-боті, якщо ми зайдемо в цей чат-бот, там він йде покроково, треба постійно нажимати кнопку «Продовжити». Тобто прочитали інформацію, нажали «Продовжити», подивились презентацію, нажали «Продовжити», дійшли до пакетів, нажимаєте «Продовжити». Тобто поступово там вся інформація дається. І зараз, якщо раніше ми хелфі-коїни давали в подарунок тим партнерам, то зараз, щоб отримати хелфі-коїни, треба платіж зробити через криптокошельок.
Якщо ви купуєте пакет, да, давайте зараз подивимося ще пакети. Отут у нас є таке. У нас є три види пакетів. Пакети можна купити зразу або в розстрочку. Тут є купити зразу і є купити в розстрочку. Якщо ви заходите, бо для кожної людини є знизка 25% чи 20%, 20 чи 25%. Або є можливість купити в розстрочку на 4 платежі, розбити на 4 платежі. Якщо ви купуєте через криптокошелек, то ви отримуєте додатково в свій кабінет, не в кабінет, а на свій кошелек хелфікоїни, токени оці. Тобто, якщо ви вклали 100 доларів, то ви отримаєте 100 токенів. Так, давайте ще один момент я вам розповім. Я вибачаюсь, що вклинююсь, Сергій Васильович, у вас батарея сідає, щоб не прервався вебінар. Точно. Ага, дякую. Вже не сідає. Так, дивіться, ще один момент. Коли ви отримуєте пакети, отут є кнопочка пакети, тут відкривається, і якщо у вас два пакети, то йде один і другий. От у мене стартовий преміум. І ви будете окремо дивитися партнерів, виконавців. І окремо можна подивитися партнерів. Значить, у вас ще функція ця не працює, зараз вона працює тільки на тестовому сайті. Ну, буквально на цій неділі вже у вас запрацює ця частина. Ось, ви будете бачити всіх партнерів по рівням. Якщо у вас преміум пакет, ви будете бачити себе, партнера першого рівня, потім будете бачити партнера другого рівня, під ним третій до четвертого рівня. Якщо стартовий пакет у вас, от якщо відкрию я стартовий пакет, то буде видно тільки пакети першого рівня. Другий, третій, четвертий вже не буде видно. Тут в пакетах як так і пишеться, дивіться, що якщо ви купуєте пакет, ви заробляєте зі своїх виконавців 24%, а з виконавців, які знаходяться у партнерів під вами, тільки з першого рівня. В базовому пакеті перший і другий рівень, а в стандарті перший, другий, третій, а в преміум пакеті перший, другий, третій, четвертий. Тобто 24 зі своїх, 12, 6, 3, 2. Якщо порахувати всі відсотки, які ми віддаємо партнерам, це 24 плюс 12 – це 36. Ну, в общем, 47% максимум ми віддаємо, щоб ви розуміли, що таке відсотки. Давайте зараз попробую знайти. Десь у мене була така, не пам'ятаю де. Ну, в общем, прогноз доходу отут був у нас. Ось. Дивіться, є таке поняття, як середній чек. Я приклад привожу на самому простому, так будемо казати. Якщо там водій таксі в вашому кабінеті є, і він отримав замовлення, перевіз пасажира з точки А в точку Б на 200 гривень, то ми з нього візьмемо 10%, це 20 гривень. 10%. Він віддасть за те, що він отримав замовлення, він нам віддасть 20 гривень. Ви отримаєте з 20 гривень 24%. 24% – це 4 гривні 80 копійок з одного замовлення. А давайте так собі уявимо, що у вас не один водій, а, наприклад, 5 чи 10. Ось і рахуйте, скільки ви будете заробляти, якщо вони будуть робити по одному замовленню, а якщо кожен з них зробить по два замовлення, це буде в два рази більше. Так що от таким чином ви будете заробляти в нашому проєкті. Так, питання ще, будь ласка. Сергій Васильович, там питання в чаті є. Як партнери будуть оформлені в компанії договора і по налогу? Договора, пишіть мені в чат, я вам вишлю договір. Якщо всі партнери мають право отримати договір, і ми з ними підписуємо. А друге питання яке було?
По налогам. По податкам, зрозумів. Дивіться, у нас буде три види взаємодії. Перше, хто-небудь, у вас монобанк є? Скажіть, будь ласка. Є монобанк. Ви коли-небудь кешбек виводили з монобанку? 19,5%. Ну ось точно так же і ми будемо знімати процент з партнера і ці відсотки віддавати як податки. Це перший спосіб. Другий спосіб, якщо ви будете приватним підприємцем, ви можете свій прибуток вписати в приватне підприємство і платити податки як приватний підприємець. Тобто, що ви приватний підприємець, ви виконуєте якісь роботи, платите податки і додаєте вид діяльності і платите той же податок. По-перше, чи по-друге, чи третій сітці. І третій спосіб, якщо ви самі будете платити податки, там є такий момент, що кожна людина повинна раз в рік здавати декларацію. Якщо вона отримує якісь прибутки, вона повинна здати декларацію і на протязі там 3 місяців після нового року по цій декларації заплатити свої податки. Ну, то вже будемо на цю тему ми будемо окремо проводити вебінар. Ми запросимо юристів, запросимо бухгалтерів, які нам роз'яснять більш детально ці всі аспекти, щоб ви розуміли, як ми будемо співпрацювати. І вже ви будете вибирати способи, по яким ми будемо співпрацювати. Чи ми за вас будемо платити податки, чи ви як приватний підприємець будете платити податки. Це все буде потім. Ще питання, будь ласка. Сергій Васильович, якщо я зараз рішу купити пакет, а перший пакет я покупала зі скидкою 40%. По какой сегодня цене я могу купить пакет? Ну, минус 20%. Угу, спасибо. Добрый вечер. Скажите, будь ласка, а податки мы будем платить... Ой, голосніше, будь ласка. Податки мы будем платить в Украине? Ну так, а куда еще? Компанія зареєстрована в Нідерландах. Голосніше кажіть, будь ласка. Податки будете платити в тій країні, де почнете працювати. Я бухгалтер, тому вам пояснюю. Так, да, там, де будемо працювати, там будемо платити. Якщо ми будемо працювати в Україні, податки будемо платити в Україні. Якщо ми почнемо працювати в Грузії, то будемо... У нас буде там філіал, і філіал буде платити податки в Грузії. Угу, дякую. Ще питання, будь ласка. Вопрос, а при этом податки налогової України не будуть возмущатися? За те, що ми їм платимо податки? Ну так. Думаю, що ні. Купа підприємств працюють. Ну, щоб ви розуміли, я підприємець з 30-річним стажем. Що таке податки, як працювати, я... От дивіться, я вам просто розповім таку річ. Я такий активний був, займався виборами і жив в місті Маріуполі. Щоб ви розуміли, це Донецька область, і там завжди були при владі регіонали і комуністи. І я постійно проти них виступав, тому що я був з об'єднаної опозиції, я був депутатом, і мене там любили дуже сильно регіонали і комуністи, так будемо казати. І моє підприємство перевіряли і вдоль, і поперек, тому що я їм як заноза в задниці був. Ну, вони не любили, якщо в Донецькій області там був якийсь підприємець, який підтримував не регіоналів або не комуністів. Так що мене перевіряли, і як з ними боротися, я вже на своїй шкурі вивчив, так що не переживайте, я все це знаю. Але ж ми ще юристів візьмемо і будемо, як то кажуть, во всі оружії. Дякую. На сьогоднішній день ви ще не запрацювали, вірно?
Ну, дивіться, на сьогоднішній день ми працюємо чи з приватного підприємця по третій групі. Я тому, ж показував... тому річ у податках можна не здійснювати на сьогоднішній час. Ні, ми платимо, ми єдиний податок зараз платимо. Так, да, на єдиному податку і людям ні за що хвилюватися. Все зараз у вас законно. Угу. Дякую. Так, будь ласка, ще питання, чи будемо вже закінчувати? Так, я вітаю переможців, десь тут у нас перше, друге, третє місце у нас є люди, які зайняли. Скоро буде основний конкурс, так що готуйтесь до основного конкурсу, там призи будуть покраще. От, щоб ви розуміли, оці вопрос-відповідь, по цим вопросам-відповідям буде у нас конкурс, і там будуть призи. Так, давайте побачимо, що там за призи. Заочне знання проєкту для 5 новичків, які в період з 15 по 20 февраля стануть партнерами Хелфі. Приз 3 исполнителя в кабінеті. Це плюс 3 исполнителя. Тобто, от, якщо в пакеті там, допустим, 8 исполнителей, то буде не 8, а на 3 більше. Самих активних пригласителей в чат. Плюс 1 партнер без приглашення в кабінет. І так далі. Так що читайте, отут от є условия в закріпленому сообщенні. Так, що тут у нас? Ага, ну це ми зараз зробимо. Так, ще питання, будь ласка. Скажите, пожалуйста, на сегодняшний день работа партнера состоит в привлечении еще партнера или же еще в каких-то действиях? Ну, смотрите, у нас есть три этапа развития нашего проекта. Первый этап – это сбор коштів на рекламу проекта. Для этого нам набрати 1000 партнеров треба. Для того, чтобы набрати партнеров, есть два момента. Всі разом працюємо над цим, ставимо лайки, коментарі. У нас є такий, не тут, де воно. Ось тут, реклама. Ось такий файл є для партнерів. Вони заходять, тобі ж треба затратити десь 10, максимум 15 хвилин в день, в будь-який час, там, вранці, в обід, вечором, коли вам удобно. І це не обов'язково робити кожний день, це можна робити там 4-5 разів на неділю, там вихідні собі робити. Смисл в чому? Для того, щоб скоріше зібрати партнерів, ми викладаємо рекламні пости. І якщо перейти на цей пост, якийсь неправильно, о, є. То тут треба поставити лайк, написати коментар і поділитися. 10 разів. Отут от в правилах написано, починаємо писати коментарі з першого посту. Тут кожен день нові пости йдуть. Тут є коментарі, можна написати, просто скопіювати, трошки їх відозмінити, да і все. 10 коментарів, 10 лайків і 5 репостів. Це ми для чого робимо? Щоб скоріше зібрати партнерів. Це перший напрямок. Другий напрямок. Дуже вітаю тих людей, які самі запишуть відео і будуть викладувати, і ми будемо теж лайкати і коментувати їх. Ну, як під своїм відео ви можете виставити своє посилання з кабінету і запрошувати в свій кабінет партнерів потенційних. Тобі ж, та людина, яка самостійно напише якесь відео, вона може виложити десь це відео і прислати нам посилання, і ми його прокоментуємо, пролайкаємо, щоб підняти це відео в рейтингу. І по цьому відео до вас будуть реєструватися і виконавці, і партнери. Якби зараз всі партнери записали по одному відео, ми б вже давно набрали партнерів. Я ось недавно, в приклад, приводив в чаті там,
У нас є партнери, які YouTube, TikTok-канал веде по нашому проєкту. Так що підтримайте її, будь ласка. Для того, щоб в TikTok-ці підтримати людину, треба зробити дві речі. Перше, подивитись відео спочатку до кінця. Потім поставити лайк і, можливо, написати коментар чи поділитися. От якщо ці три речі робиться, то TikTok піднімає відео в рейтингу, і дуже багато людей це бачить. І дуже людей бачать це, про наш проєкт дізнаються. Так що пишіть відео, я прошу всіх, будь ласка, запишіть відео, і ви будете його використовувати як інструмент для того, щоб більш партнерів залучити і в проєкт, і в свій кабінет. І ви будете більше заробляти просто. Чим більше партнерів в вашому кабінеті, тим більше ви будете заробляти. Для цього треба просто записати просте відео. І все. Добре, дякую. Це перший пункт. Другий пункт, коли ми зберемо кошти, почнемо рекламну кампанію, ми почнемо випускати рекламні пости вже не по залученню партнерів, а рекламні пости самого проєкту. І там треба теж буде писати лайки, коментарі для того, щоб підняти нашу рекламу на більш високий рівень. І з кожним разом у нас все більше і більше партнерів, і треба, щоб більше і більше, чим більше лайків і коментарів під нашими постами, тим більше людей бачать цю інформацію. І про залучення партнерів, а в майбутньому і про наш проєкт будуть бачити. Але ж ті три місяці, які пройдуть рекламою цієї мощної, вони закінчаться. І ми потім будемо продовжувати писати лайки, викладувати рекламні пости. Для чого? Тому що в кожного з вас будуть виконавці, а вони повинні отримувати замовлення. І чим більше замовлень вони будуть отримувати, тим більше ви будете заробляти. Тобто ж ваш прибуток залежить від кількості виконавців в вашому кабінеті і кількості замовлень, які вони роблять. А щоб вони більше замовлень отримували, ми повинні бути на слуху. І по цьому ми будемо викладувати рекламні пости, і там знову треба буде писати лайки, коментарі. Але це не тяжко. По суті, це займає десь в середньому 10 хвилин в день. 10 лайків, 10 коментарів – це навіть не 10 хвилин. Якщо навчитися це робити, це займає десь 5-7 хвилин на день. Мало того, це можна робити не кожен день і в будь-який час. Так що нам постійно треба буде популяризувати наш проєкт, і для цього треба буде під нашими рекламними постами ставити лайки, коментарі. Ну, отаке життя. Тобі ж, ну дивіться, якби ви збудували якесь своє підприємство, і у вас там працювали люди, то ви б витрачали набагато більше часу і зусиль для того, щоб рекламувати ваше підприємство. А тут треба 4 рази чи 5 разів в неділю зайти, поставити лайки, коментарі, і все. Ну, це зовсім не тяжко. І я так мрію, коли у нас буде 3 тисячі партнерів, 4, 5, 10 тисяч партнерів. Виложили ми рекламний пост, і під нашим постом там 5-7 тисяч лайків, коментарів з'явиться. Коли ж наш пост буде такий розпространятися, ну, будемо так, на слуху. Ну, така стратегія розвитку нашого проєкту. І подальшому продвигатися так будемо. Ще, будь ласка, питання. Добрий вечір. Дивіться, написано, що можна запрошувати рефералів за своїм номером, скидати, наприклад, знайомим комусь, і вони реєструються і вже будуть під до мною, наприклад. От, коли починаєш скидати людям цю ссылку, там буде тільки от зареєструватися. Люди не знають, що це за проект. Тобто, як можна, і щоб і не знали, за ким вони підписалися і зареєструвалися. От, ну, я мені це не зрозуміла. От якби мені, наприклад, прийшла якась ссылка, зареєструйтесь і все. Звичайно. Ну, це трошки не так працює. Дивіться, я казав тільки що записуйте відео, і це посилання ставте під своє відео. Тобі ж ви повинні записати коротеньке відео. Це буде ваш інструмент по запрошенню. Яким чином? Або ви просто зустрічаєте на вулиці своїх знайомих і кажете, дивіться, є класний проєкт, якому можна, ви в двох словах розказуєте, що це за проєкт. Якщо ця людина зацікавилась, то ви кажете, я вам пришлю посилання на реєстрацію. І все. А по поводу відео. Дивіться, а зараз, якщо ви прокручуєте Facebook чи TikTok, чи що, ви дивитесь відео, цікаве відео.
І що в цьому відео треба сказати? Там, там такі прості слова. Дивіться, я би сказав так, я рекомендую так казати там. Друзі, я шукав і шукала можливість заробітку в інтернеті. Був у мене такий-то, такий-то опит. Чи поганий, чи який там був, в двох словах розкажіть, чи там ви губили кошти, чи не губили. Ну, який у вас опит був, коли ви шукали можливості свої. От і я знайшла проєкт, або знайшов проєкт, який мене дуже зацікавив, і я хочу сказати, що, ну там в двох словах сказати про цей проєкт, що це український проєкт, який дає можливості заробітку в інтернеті. І далі ви кажете такі слова: я вам рекомендую ознайомитись з цим проєктом. Не запрошуйте, а просто рекомендуйте людям. Я рекомендую ознайомитись. Я шукала, я шукав, у мене була така ситуація, я знайшов і я рекомендую вам ознайомитись. Для того, щоб ознайомитись, під відео є посилання, безкоштовно реєструйтесь в проєкті. Коли людина зареєструється, вона з'явиться в вашій команді. Тобі ж ви вже пояснили в своєму відео, що це заінтригували, так будемо, людини. Людина, коли переходить по посиланню під цим відео, там написано реєстрація. Ви вже сказали, що реєстрація безкоштовна, реєструйтесь. Людина зареєструвалася, коли вона зареєструється, їй після реєстрації вискочить така пропозиція перейти в наш чат і познайомитись. Тобто вона зареєструвалась, попала к вам в кабінет, в мою команду після реєстрації. І потім вона попадає в чат, а в чаті ми вже повинні з цими людьми працювати. Коли в общий чат заходять нові люди, от якщо ми візьмемо наш чат, дивіться, тут ось постійно хтось заходить, да? Ми, як партнери, ви повинні стимулювати цих людей, там, показати вивід, якщо хтось кошти виводив, показати, ось я вивів кошти вже, я заробляю. Якщо є питання, будь ласка, звертайтесь там. Ну, якось мотивувати цих людей, більш детально розібратися з цим проєктом. Мотивуйте людей, які заходять в чат. Чому? Тому що людина зайшла, вона ще нічого не знає, тут є інформація, і рекомендуйте їм зайти в чат-бот. І все, ми таким чином будемо стимулювати цих людей, щоб вони просто розібралися. Ті люди, хто розібрався з проєктом, я ж вам казав, ті, хто пройшов чат-бот спочатку до кінця, не полінувався затратити там 30 хвилин часу, то в них одне питання, по якому курсу купувати. Я перший час був просто в шоці. Ну як це так? Людина не спитає, що це за проєкт, як там все працює. Вона просто в чат-бот прийшла і вона задає одне єдине питання, по якому курсу купувати. От, і все. Дайте мені посилання, там все таке. От такі запитання в мене мені надають. Тобі ж в чат-боті там для тих людей, які є клепка в голові, так будемо казати, які, ну я розумію цих людей, там дуже багато проєктів, які їх обманювали, вони кожен раз думають, та це очередна дурилка, так будемо казати. А не, ну треба ж в чаті їм пояснити, що це не дурилка, це реальний проєкт, який допоможе людям, який зможе розвиватися, масштабуватися, що він український в кінці кінців. Ну такі речі треба в чаті продвигати обов'язково для цих людей, тому що людей багато реєструється в проєкті. Якщо подивитися наш, де ось, тут я купу людей бачу, от ось вони є, де це дуже далеко залетів. Ну ось, оце ж це все нові люди, які зайшли сьогодні в чат наш. Працюйте з ними, пояснюйте. Сергій Васильович, вибачаю, що перебуваю. Ну, не у всіх хватить клепки в голови зняти таке відео і розказати хоч трошки про проєкт саме для того, щоб людина зареєструвалася, а після реєстрації тоді вже вона зайде в чат-бот. Ну, завжди це все проходить наоборот. Тобто спочатку вона спочатку все заходить в чат-бот, щоб ознайомилась, а тоді реєструється. Якось так. Чи я не права?
Ну, дивіться, коли ви відео записали, з рекомендацією ознайомитись з проєктом, то в нього є тільки одне посилання зареєструватися. Ви ж просто кажете в цьому відео, реєструйтесь безкоштовно. Тобто за це гроші ніхто не візьме, за те, що ви реєструєтесь. І коли людина зареєструється, вона попаде в чат-бот. Ну, таке посилання. Я ж хочу, щоб ці люди, які після вашого відео йшли, щоб вони попали ж в ваш кабінет. Так, але я на своєму прикладі, от я б, наприклад, би не зареєструвалася там, де не знаю, куди я йду. От я зареєструвалася, я зразу побачила вас у тіктоки, тоді перейшла в чат-бот на посилання, аж тоді зареєструвалася. Отак повинно бути. Ну, це і кожен так, я думаю. Так, у мене ще буде одна просьба до вас. Дивіться, отут у нас є кнопка профілю. Дуже багато партнерів не поставили свою аватарку. Нажимаєте на профіль, нажимаєте на цю кнопочку, вибираєте свою фотографію. Ось, її треба збільшити. І зберегти. Все, бачите, тут фотографія з'явилась. Тут можна прізвище своє поміняти, додати свою фамілію, телефон, змінити пароль, змінити почту і підтвердити. І все. Обов'язково поставте свої аватарки, тому що я бачу. Давайте так. Партнери у мене є. І аватарок ні у кого нема. Дуже мала кількість людей, які поставили свої аватарки. Так. Будемо закінчувати. Дякую всім. Доброго всім вечора. Бережіть себе.